1 січня 70 миколаївців подолали символічні 2018 метрів заради здійснення найзаповідніших бажань. Із учасниками забігу мрії спілкувались наші журналісти. У Миколаєві такий захід організували вперше. Під час реєстрації кожен бігун написав на стартовому номері свою мрію, на здійснення якої чекає в цьому році. Наша мрія – мир во всьому світі. Ну і, звісно, мрія для себе – автомобіль. Отличное начало года, начать со спорта, здорового образа жизни и с загадыванием желаний на год, планы на год. Мне кажется, это идеальное начало. Олена Дяченко, навчаючись у школі, займалась легкою атлетикою, а нині їй просто подобається бігати. Головна мрія дівчини – мир в Україні, а ще хоче вивчити англійську мову. По всьому світу люди бігають, постійно бігають, і біг – це, як на мене, найдешевший та найвпливовіший вид спорту для здоров'я людини, підняття стану її здоров'я. Організатори кажуть, цим забігом вирішили показати – рік варто починати активно. Ми проводимо забіг мрії на 2018 метрів. Основна задача – це показати місту, показати миколаївцям, що є у нас активна молодь, яка на Новий рік, як говориться, не спить там, не сидить на дивані з мискою олів'є, а от приходить, займається спортом, показує, що це здорові, активні люди. Символічну дистанцію в 2018 метрів 1 січня пробігли миколаївці різного віку в різних новорічних атрибутах. Переможцем забігу став Олексій Кузніцов. Мріє чоловіка – басейн в Миколаєві. Сподівається, що його бажання здійсниться, і вже рівно за рік він пропливе 2019 метрів у новому басейні. Великолепне розстояння, особливо після новогодньої ночі, це те, що потрібно. Прочищаються всі форсунки. Хочу дуже сильно басейн в Миколаєві. Во всіх містах він присутствує, чому-то наш Миколаїв обділений такою радістю. Дистанцію з бігунами подолав і Санта-Клаус. Він привітав учасників та підтримав святковий настрій. Треба круглий рік бігати, вести здоровий образ життя і завжди улыбатися. І все у всіх буде добре і замечательно. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.